15 грудня у Смілі відбулося засідання профільної депутатської комісії з питань місцевого бюджету, фінансів, податкової політики, розвитку підприємництва, захисту прав споживачів комунальної власності міста. На розгляд її членів запропонували 8 проєктів рішень. Перші 5 стосувалися приведення програм у відповідність до вже здійснених протягом року видатків в галузі охорони здоров'я коштом міського, обласного та державного бюджетів. Це були додаткові кошти із державного, із обласного, із місцевого бюджетів. Там йшли на медичне обладнання, на кисневі концентратори, на медикаменти, тобто були додаткові кошти, дуже значна сума, і треба тепер привести у відповідність для того, щоб заклад зміг звітуватися перед НЗСО, Національна служба здоров'я України. Тобто це ми просто цифри міняємо на ті фактичні видатки, що вже були? Так, звичайно. Ті, що було виділено протягом року додатково, із державного, із місцевого, з обласного бюджетів, тепер вони приводяться все у відповідність. Усі 5 проєктів рішень комісія підтримала одностайно. Також одноголосно члени бюджетної комісії рекомендували на сесії Смілянської міської ради повернути кошти на виплату заробітної плати працівникам апарату виконавчого комітету та працівникам самостійних відділів і управлінь міської ради. Адже, як запевнили фахівці фінуправління, протягом року попередня влада рішенням виконкому ці кошти у них з фонду заробітної плати забрала на покриття дефіциту в галузі медицини. Це обов'язкові виплати, обов'язкові складові заробітної плати. Тому що з заробітної плати в березні місяці ми знімали 2 мільйони 300. І якщо я не помиляюся, то в вересні місяці ми також зняли 2 мільйони 300 пропорційно до по всіх розпорядникам коштів. Да. На якісь інші потреби, так? Да? На інші потреби, щоб закрити медицину. Медицину і закрити медицину. Тепломережа і медицина – це основні ті, що рішення надо. Виконавчого комітету. Тож новообрані представники влади продовжують розгрібати Авгіїві стайні, які їм залишили попередники. Позачергове засідання сесії Смілянської міськради запланували на 14 годину 16 грудня.